Хмельницький – перше місто в Україні, з якого розпочинається допрем'єрний показ українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри». Ми подали заявку досить таки давно, але буквально за тиждень нам дали позитивну відповідь. Ми постійно вели перемовини і, власне, я думаю, вони вже підігнали під свій тур так, як їм було зручно. Постать Симона Петлюри для міста Хмельницького є дуже важливою, тому що тут з його ім'ям пов'язані певні історичні несправедливості. І, власне, цей фільм і взагалі будь-які інші такі речі мають відновити історичну правду про Симона Петлюру і взагалі про добу Української революції. Галичина, Волинь, Холмщина відходять до Речі Посполитої. Так. Мій народ мене не зрозуміє. Вогонь. Вогонь! Хмельничанин Ігор Цмур на допрем'єрний показ фільму прийшов разом з сім'єю. Сама особистість Симона Петлюри є дуже цікава і різностороння. І, на мою думку, до сих пір вона не є повністю вивчена, на мою думку. По-друге, це було досить широко анонсовано. І, в принципі, вечір вільний, чому ні? Взяв дружину, тещу і прийшли в кіно. Хмельничанка Ірина Князюк каже, постійно слідкує за новинами українського кінематографа. В захваті від того, що відроджується українське кіно, і все-таки це допрем'єрний показ і показ у Хмельницькому. Тут треба бути не тільки патріотами міста, а патріотами держави. От, крім того, постать Симона Петлюри надзвичайно цікава, неординарна, не досить відома українському взагалі, люду, так, тому що довгий час він був все-таки під забороною. Вчитель історії Віктор Байдач каже, фільм цікавить його з професійної точки зору. Мені цікава постать і історична, і політична самого Симона Петлюри. І цікаво, як наш кінематограф відобразив його складність і епохи історичної, і його історичної долі, і тих припіті, які перебувала Україна в ті буремні роки початку ХХ століття. Під час допрем'єрного показу фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри у залі наповненістю 465 місць продали 340 квитків. Звичайно, приємно, що сьогодні даний показ відбувається при такій наповненості залу і що хмельничани зацікавлені в таких подіях. Попереду допрем'єрний показ українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри відбудеться ще у 5 містах України. Загальнонаціональна прем'єра стрічки стартує 6 вересня. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.